Петро Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, рощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ми з України, Віталій Михалевський. Всім доброго вечора, ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів Миколаїв, у нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Усім доброго вечора, ми з України, усе буде добре, 4-5-0. Реве та стогне днів широкий, сердитий вітер загула, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору, із хмари деде виглядав, неначе чого на синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гуманів, зачігаю перекликались, та яс раз у раз скрипів. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве, та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору, із хмари деде вигляда. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясень раз у раз скрипів. Володимир Підпалий, Кобзар. Струни зрячі, вічні струни, ти торкнеш рукою. Попливе вкраїнська пісня та й Дніпром рікою. Хвиля пісні, вища й краща, то лагідна знову. Ой, Тараса, думи віщі, для душі розмова. Шляхом ішла Катерина, узяла на руки. Понесла свого сина, серця свого муку. Бо у неї своя правда, щоб не спали люди. Бо у неї вічне право на землі цій бути. Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить. Пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше – спати, спати і спати на волі. Заснути навіки і сліду не кинуть. Ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. Неволя виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непом'яний батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені,
як Україну злі люди присплять, лукаві й вогні її обкраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Марія Дем'янюк, Тарасове слово. Вірш Тараса вчораненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато, День Шевченка, наше свято. Бо любив він Україну, так як мама любить сина. Мріяв щиро і безмежно про Україну незалежно. Його думка, слово, діло, шлях майбутнього освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу невідмінно, теж люблю я Україну, щоб усім було на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, мов зоря. Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні не наче писанка. Село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Не наче диво, а кругом широколисте тополі. А там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.